Привіт, презентую вам лот простий на резинці бренду Livarno. В лоті 14 комплектів. Розмір 140-160 на 200 см і 5 комплектів з таким розміром. Матеріал 100% кутон. Розмір 180-200 на 200 см. Тоже 5 комплектів з таким розміром. Вартість лоту 2680 гривень. Ціна одного комплекту 191 гривня. Є ще розмір 90-100 на 200 см. З таким розміром є 4 комплекти. Матеріал 100% кутон. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі.